Мої вітання глядачам телеканалу ТВА в етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про найголовніші події дня, що минає, детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 576-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 59 ракетних та 62 авіаційних удари. Здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військових, так і по цивільних об'єктах. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по енергетичній, промисловій та іншій інфраструктурі України, застосувавши 44 крилатих ракети повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55 та 6 зенітних керованих ракет С-300. Протиповітряною обороною знищено 38 крилатих ракет. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищав свободу, незалежність та територіальну цілісність України. Буковина попрощалася ще з одним героєм – смутняку Валерію, воїну військової частини А-46-67, який передчасно помер, останню шану віддали в селі Яблунівка. Вічна пам'ять та слава герою. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Відкриті розмови та актуальні теми. Молодіжний форум від «Слуг народу» у Чернівецькій області зібрав більше 100 активних слухачів та десятки яскравих спікерів. Про що говорили на зібранні – дивіться у наступному матеріалі. Партія «Слуга народу» започаткувала серію форумів, до яких залучають як політиків, так і молодь. Дане основне наше завдання на цьому форумі, який ми створили, це вже не перший форум, який ми проводимо в Чернівцях, але наймасштабніший саме цей, більш ніж 120 молодих людей прийняли в ньому участь. І основне завдання наше було – це зближення місцевих політиків та молоді, щоб вони зникали ці бар'єри між ними, щоб вони могли спілкуватись, щоб це відбувалося як панельна дискусія, задавали питання. Серед спікерів у залі були як депутати міської та обласної рад, так і громадські активісти. Більше того, сам форум розпочали із відеозвернення депутатів Верховної Ради Олени Шуляк та Олександра Санченка. Варто зазначити, що форум поділений на панельні дискусії, де під кожен напрям організатори ретельно відбирали спікерів. Ми намагались знайти саме цікавих спікерів, щоб вони були цікаві для молоді. Ми відштовхувалися від харизматичності, від подачі багато. Ми проводили від їхнього досвіду, політичного досвіду, проводили опрос серед молоді, коли, з ким би вони хотіли пообщатись, тому що ми знаємо, що це політичний напрямок молоді, вона цікавиться політикою. Одним із спікерів є Руслан Домніцак, заступник голови Чернівецької військової адміністрації, який курує питання оборони. Тож, за його словами, одним із важливих напрямків дискусії є питання великомасштабного вторгнення. Моя мета була, перш за все, поспілкуватися з молоддю і донести те, що основний наш обов'язок – це захист країни. І враховуючи, що молодь завжди була рушійною силою в боротьбі, то хотів відчути саме ту аудиторію щодо цієї, кажуть, найгострішої проблеми. Як каже Руслан Домніцак, українська молодь є рушійною силою в політиці. Саме студенти та молоді активісти в першу чергу завжди вставали на захист інтересів нашої держави. Тож такі форуми сьогодні край необхідні, аби спільними зусиллями дійти до омріяної перемоги. Ну, а в майбутньому відбудувати Україну. Українська молодь ніколи не захоче повернутися в Радянський Союз. Українська молодь вибирає цивілізований світ, дотримання прав і свобод, як в будь-якій нормальній цивілізованій країні. І наш вектор до Євросоюзу – це вибір молоді. Молодь зробила той крок, який повернув країну до цивілізованого світу.
Окрім важливих на сьогодні суспільно-політичних тем, нагадали і про спорт. Адже спортсмени теж продовжують захищати гідність нашої країни. Завдяки ним на міжнародних змаганнях раз за разом лунає гімн України та піднімається наш стяг. Саме їх вчинки продовжують привертати увагу світу щодо агресії з боку РФ. Саме їх вчинки продовжують показувати агресорам, що і на спортивній арені вони не мають поваги. Я сьогодні розповідала на тему політики в спорті, взагалі спортивної дипломатії, наскільки імідж спортсмена впливає на імідж, міжнародний імідж країни. Тобто, і взагалі, я вважаю, що спорт великих досягнень – це не тільки великий потенціал і великі можливості для спортсмена, а також велика відповідальність, тому що у нас у всіх є не лише права, але й обов'язки. Анастасія Іванова, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА. Багаторічна історія з відстороненням, звільненням та поновленням на роботі Дмитра Манчуленка продовжується. Вже вкотре колишній генеральний директор обласного перинатального центру подав позов про скасування розпорядження обласної ради звільнити одіозного керівника закладу. У травні за це рішення проголосували 42 депутати. Основною причиною стало порушення ним антикорупційного законодавства через конфлікт інтересів. Адже документи про врегулювання цього конфлікту до обласної ради не надходили, каже її представник Юрій Базюк. Намагатися відійти від відповідальності і в межах адміністративного порушення пов'язаного з корупцією, про неповідомлення про конфлікт інтересів та прийняття рішень, на думку комісії, яка рекомендувала сесію обласної ради розглянути це питання на її пленарному засіданні, має наслідки грубого порушення. Тому вважаємо, що рішення обласної ради воно прийняте в законний спосіб і з обґрунтованих підстав. У Чернівцях на вулиці Заставнянській горів дачний будинок. Вогонь помітила жінка, котра там проживала. Вона вийшла з будинку і зателефонувала до служби порятунку. На виклик прибули рятувальники та ліквідували займання площею 80 квадратних метрів. Вогонь знищив покриття, перекриття будинку, домашні речі та побутову техніку. Попередня причина пожежі – коротке замкнення. Вкотре інтернет-шахраї обманним шляхом заволоділи коштами буковинців. Так, аферисти виманили у двох жінок понад 400 тисяч гривень. 28-річна буковинка в одній з соціальних мереж побачила оголошення про можливість онлайн-заробітку. Вона перейшла за посиланням, виконала всі вказівки та власноруч перерахувала зі своєї банківської картки майже 352 тисячі гривень на невідомі рахунки. Ще однією жертвою подібної афери стала 25-річна чернівчанка. Жінка розповіла поліцейським, що невідома особа під приводом надання онлайн-роботи заволоділа її коштами. Вона власноруч перерахувала понад 57 тисяч гривень на рахунки, вказані нібито роботодавцем. За обома фактами незаконного заволодіння коштами громадян шахрайським шляхом слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Вже наступного тижня у Чернівцях з'явиться мотопатруль. Протягом двох тижнів поліцейські відпрацьовували навички об'їзду перешкод на маленьких швидкостях, тренувалися на мототреці та поглиблювали навички до медичної допомоги. Його перевага – своєчасне надання допомоги потерпілим під час ДТП, забезпечення безпеки дорожнього руху та оперативне відпрацювання правопорушень. Відомо, що Чернівці стане п'ятим містом, де працюватиме мотопатруль. Там, де пройшла деокупація, пройде українізація. У Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка на місці демонтованого пам'ятника радянським офіцерам з'явився новий простір, присвячений українським націоналістам. В честь цієї події відбувся патріотичний захід на покинутих згарищах. Більше подробиць – далі у сюжеті. Співали повстанські пісні, слухали лекцію з націоналістичної ідеології та донатили на ЗСУ. У Чернівцях відбувся патріотичний захід на покинутих згарищах. Організаторка цього дійства Тетяна Маслюк каже, таким чином хочуть пробудити у чернівчан та гостей нашого міста патріотичний дух. Все почалося з того, що тут пройшла деокупація того пам'ятника, совєтського ідола. І оцей клаптик землі, який зараз розритий, це як прообраз того, що відбувається зараз у нас в країні. Він був окупований,
ми його деокупували. Ми хочемо задати людям цього бойового духу ще більше. Показати, що навіть маленькі клаптики землі, вони належать нам, вони наші, і ми тут господарі. Окрім того, для відвідувачів заходу всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела ряд тренінгів. Головний командир Олег Микитюк розповідає, усе це робиться, аби кожен міг захистити себе у разі небезпеки. Сьогодні ми проводимо патріотичний захід «Тризуб» імені Степана Бандери, відіграє в ньому більш таку мілітарну частинку, попрацюємо трошки з населенням, з містом в напрямку до медичної допомоги по алгоритму «Марч». А разом з тим будемо займатися зі стрілецькою зброєю, поговоримо, з чого вона складається, як вона працює, які системи стрілецькі бувають в світі, і, власне, попрактикуємось теж, попрацюємо з ними. Також на місці демонтованого пам'ятника радянським генералам та офіцерам у Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка з'явився новий простір, присвячений українському націоналізму. Це дуже символічно. Після того тут багато пройшло різних заходів до Дня Побєди і оцього всього. І я хочу, щоб зараз тут було багато заходів саме про українців, саме про українську національність, саме про нас, різного типу, різного формату, але про це. І це було б дуже чудово, якщо б ця площадка стала такою, де тут постійно щось відбувається. І всі чернівчани чи гості нашого міста будуть знати, що якщо сюди прийдуть, тут можна поговорити про нас, про нашу історію, про нашу віру, про нашу кров. Захід відкрили молитвою військові капелани ПЦУ, аби освятити те місце. Священник Роман Грищук переконаний, тільки той, хто бореться за свою ідентичність, приречений на свободу та незалежність. Це прекрасно. Якщо ми не будемо підтримувати своє, ворог нас заставить шанувати його. Хочете ви чи не хочете, але той, хто не має власної ідентичності, він приречений прийняти ідентичність, яку йому нав'яжуть ззовні. І тому краще нам, якщо ми хочемо бути в сім'ї вільних народів, бути одним із цих народів, ніж, як казав Франко в поемі «Мойсей», бути тяглом у поїздах їх безстроїздних. Тобто, коли ми використовуємо просто як енергію, яка вибудовує їх, але при цьому зникає сама. Ірина Задорожна, Руслан Батюк, Темидня ТВА. Легендарний кіборг, який став символом відважності та непереможної сили українських воїнів. 23 вересня у культурно-мистецькому центрі імені Миколайчука відбудеться прем'єрний показ документального фільму «Барс. Незакінчена справа». Стрічка Марії Яремчук розповість історію Валерія Красняна, який загинув за незалежність України у боротьбі з російськими окупантами. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе!